Проблему порушили батьки 11 школярів із села Новоіванківка Новомиколаївської селищної ради. Їхні діти навчаються в школі села Максимівка сусідньої Михайло-Лукашівської сільської ради. І люди вимагають від керівництва своєї громади відновити підвезення туди школярів. Коли почалося об'єднання, громади почали рахувати свої кошти. Кожне свої. Ми звернулися до нашого голови громади, бо Максимівська сільська рада – це вже є Михайло-Лукашевська об'єднана громада. І коли ми звернулися до нашого голови, він повністю проігнорував. Ми вимушені возити тепер своїх дітей своїм коштом. На території Новомиколаївської громади є навчально-виховні комплекси, зокрема в селі Сторчове. Втім, батьки цих 11 школярів села Новоіванківка, які навчаються в Максимівському НВК, кажуть, що не хочуть змінювати заклад. Переводить дітей до іншої школи, як нам пропонують зараз, так? Ця школа знаходиться 12 кілометрів від нашого села, або перевести у районну школу, тобто це вже 22 кілометри. Ну, ми не хочемо. Ми ходили в цю школу, ми вже звикли. У нас був автобус. Наш автобус дуже. Ми одержали новий автобус по лінії шкільна програма, шкільний автобус. За словами Клавдії Сороколіт, раніше Новоіванківка мала власну школу, але її відвідували 22 дитини замість необхідних 25. Через це у 2017 році роботу школи призупинили, а дітей привели до Сторчівського навчально-виховного комплексу, який знаходиться на території громади. Батьки школярів Новоіванківки, котрі обрали Максимівський навчально-виховний комплекс, обрахували, що підвезення учнів до цього закладу коштуватиме близько 136 тисяч гривень на період навчального року. Так сталося, що це ОТГ наше, Новомиколаївське ОТГ. То я думаю, що діти повинні ходити сюди, до нас. Якщо ваше бажання ходити до іншої школи, це ваше бажання, тоді і доставляти своїх дітей, як ви вважаєте, якщо ви хочете, щоб вони там отримували освіту. Отже, на фінальному етапі децентралізації гостро постало питання співпраці громад, зокрема, організації шкільного автобусу, у разі, якщо школа в одній громаді, а її учні в іншій. Звісно, якщо підвезення школярів в такому випадку є доцільним. Журналісти Суспільного надсилали до Новомиколаївської селищної ради інформаційний запит з проханням роз'яснити готовність співпрацювати з сусідньою громадою. Однак відповіді не отримали. На ситуацію спробував вплинути депутат Новомиколаївської селищної ради Сергій Чали. Він подав відповідні документи на розгляд 6-ї чергової сесії цієї ради. Колективне звернення від батьків села Новоіванківки, мій депутатський запит про підвоз вирішення дітей до Максимівської школи на голосування не ставилося ні батьківське колективне звернення від батьків, ні депутатський запит. Поіменне голосування за це немає, протокол сесії немає. Поіменне голосування, рішення сесії, стенограма не ведеться в них. Сергій Чали написав заяву до поліції щодо порушення регламенту з боку керівництва ради. Відповідь отримав. Правоохоронці не внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідне кримінальне провадження. Тож депутат звернувся до Новомиколаївського районного суду. 12 березня там ухвалили рішення зобов'язати райвідділ поліції внести до ЄРДР кримінальне провадження стосовно керівних осіб Новомиколаївської селищної ради за статтею 358 «Підроблення документів». За висновком судових слідчих був підроблений протокол сесії Новомиколаївської селищної ради, пояснив Сергій Чали. Зокрема, туди вписали голосування за його депутатське звернення, хоча насправді цього не було. Тож питання підвезення дітей лишається невирішеним і звідтоді навіть загострилося. Суспільне поцікавилося позицією керівників Максимівської школи та громади, на території якої вона працює. Відбулися зміни в законодавстві, і тепер, щоб здійснювати нам підвоз своїм шкільним автобусом, треба співфінансування. Оце це стало причиною і проблемою, зокрема, підвозу учнів. Органи місцевого самоврядування різних адміністративно-територіальних одиниць мають право на прийняття з урахуванням потреб і пропозицій територіальних громад спільне рішення про організацію здобуття початкової, базової та профільної освіти в закладі освіти і забезпечення підвезення цих дітей до нього і в зворотному напрямку. Ми тільки за. Ані обласна рада, ані облдержадміністрація в результаті децентралізації більше не мають права втручатися в роботу кожної окремої територіальної громади. Так само не можуть і регулювати кооперацію між сусідніми громадами. Та громада, де проживають діти, повинна прямо бути зацікавлена, щоб їх діти навчалися. Якщо вони самі такі освітні послуги не можна дати, або з якоїсь причини діти саме бажають навчатися в цій школі. Тому тут потрібно, перш за все, порозуміння керівництва громади, депутатського корпусу, але не думаю, що це, знаєте, така невирішима проблема. Головне бажання її вирішити. Не зобов'язаний засновник возити дітей зі своєї громади до іншої громади.
не зобов'язаний. Про це жоден нормативно-правовий акт не говорить. То все ж таки об'єднані територіальні громади і Новомиколаївська, і Михайло Лукашевська в цих умовах, вони зобов'язані між собою домовитися. Що таке домовитися? Домовитися, тобто скласти угоди, не в межах якихось нормативів. Це в межах людяності. Це в межах людяності. За словами Галини Суботи, схожа ситуація склалася між Павлівською сільською та Вільнянською міською громадами. А от громади, які утворилися в межах колишніх Васильівського та Приазовського районів, домовилися щодо організації підвезення дітей з однієї громади до школи на території іншої. На думку членів комісії з питань місцевого самоврядування Запорізької обласної ради, після завершення процесів децентралізації територіальні громади мають навчитися співпрацювати. Герман Дубінін, Владислав Киящук, Андрій Варіонов, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.